Частину станиці Луганської росіяни ненадовго окупували у 2014 році. За кілька тижнів селище стало і першим деокупованим населеним пунктом Луганщини. Відтоді про нього заговорили у світі. Elderly and disabled people cross it every day with luggage. Тут проходила дорога життя. Люди через КПВВ станиця Луганська йшли з окупованого Луганська на вільну Україну. Проте окупанти перед повномасштабною війною пункт пропуску закрили і відновили обстріли. Он ліс за гір западає, тільки вибувається. Знову десь по кришах пішло. Чутно свисті, касання по кришах. Зранку 24 лютого звідси почали працювати ворожі гради у бік сусіднього Щастя, а станицю рашисти закидали мінами. Українські воїни опинилися в оперативному оточенні. Шанси вирватися мінімальні, проте наші бійці ними скористалися. Ми відходили через Щастя. Якраз вже коли колона наша відходила, таких дій, масованих ударів по самій колоні не було. Я не знаю чому, може... Особовий складник вже був втомлений, бо вони вже який день. Три дня вони такий щільний мінометний обстріл і РСЗО «Град». Просто гради мінялися на місці. Один град не вспіває відстрілятися, вже новий заїжджає на місце, розгортається і знову починає працювати. Поки цей відпрацьовує, ще один град під'їжджає і знову починає працювати. Прикордонники зі станиці Луганської вийшли з Луганщини на переозброєння та доукомплектування. Частково на їх базі створили штурмові групи. Штурмовиків-розвідників очолив військовослужбовець з позивним «Фріц». Ми заходили в тили противники, де знищували техніку, штурмували їхні позиції. Не передові, а там вже де максимальне скупчення особового складу, ми просто штурмували. Тоді вже передки їхні просто розбігалися, бо вони вже не знали, резерви не підтягнуться, ніхто їх не прикриє. Все, що їм остається, просто втікати з позиції. Штурмові загони працювали в Кремінній, районі Бахмута та Соледара, заходили на окуповані території Донеччини. Отак, прикордонники працюють, танк орків, він на дорозі стоїть. Він розкидає. Відсутні наші. Наша робота, горить. Саме на Донеччині розвідники побачили м'ясні атаки росіян. Вони взагалі не бережуть, вони йдуть просто на обій. Ми там і мінували їх, монки 90 ставили, вони розлітались там по кущам, все одно вони туди і сунуться. Прикордонник Фріц розвідником став цілеспрямовано. Пройшов курси перепідготовки та очолив групу штурмовиків. Це до того підготавлювати людей, просто щоб вони знали, що може бути така ситуація. Якщо ти заходиш десь в тил противнику, треба дивитися, будь реально на ті речі, що ти можеш не вернутися. І можеш просто залишитись в них на території і будеш безвісти пропавший. І ситуації були екстремальні, не уминули й поранення. Могли зайти одній з наших застав в спину. Було мною прийнято рішення запригнути до них в посадку і починати їх вибивати. Висовується кулемет. Я в нього п'ять. Зробив по ньому вистрілів, і він вже в тих конвульсіях мені вистрілив в руку. І теж так вийшло, що в нього кулемет заклинив. Він один раз вистрілив тільки мені з кулемета в руку, бо якби в нього пішла черга, то він зніс би голову. Після тижня у шпиталі у бійця була коротка відпустка та нові завдання, потім ротація. Нині розвідники з групи Фріца на відновленні, проте не припиняють тренувань, адже потрібно буде повертатися і знову заходити в тил ворога. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.